всім доброго осіннього дня. Товариство, зараз я тут зі своїми заступниками знаходжусь в центрі міста Конотоп, перехрестя вулиці Успенська-Троїцька і братів Лузанів, біля храму Різдва Пресвятої Богородиці. Всі ми знаємо це місце як територія дивізії колишньої нашої військової ракетної частини. Ось тут ті військові, які служили, знають, що тут були склади РАО, збройні, тут ракети були, точки У, які, до речі, літають на 500 кілометрів і можуть носити ядерний боєзаряд. Зараз тут ця центральна частина міста, згідно з нашого плану, з генплану, іде під забудову. Тут дуже зручне місце таке для того, щоб мати тут квартиру, мати тут якийсь будинок, житло. От, зокрема, зараз ведеться підготовчі роботи для будівництва першої черги житлового кварталу. Назву ще я не знаю, як там його забудовники назвуть, але я думаю, назва буде красива. Ось, перша черга будівництва – це 10-поверхівка, одразу кажу, центральна частина міста, пагорб, краєвиди будуть просто шикарні. Ось, хочу показати, що отак буде приблизно виглядати ця схема забудови. Ось це подивіться, будь ласка, це зараз відбувається будівництво першої черги, тут буде друга черга знаходитися, це все 10-поверхівки, потім ось це буде фасад будинку в розрізі. Фасад будинку в розрізі. Ось це буде, ось подивіться, будь ласка. Ось такий от він вигляд матиме. Це в розрізі, це сходові клітини видно. Ось, і це ось перший поверх. Перший поверх, він буде комерційний. Тобто магазини різні будуть, перукарні і так далі. Ось, будь ласка, тобто для підприємців це дуже цікаво. Ось такі от приміщення будуть продаватися тут. Чим ми зацікавлені, як влада міста Конотоп в цьому будівництві, я скажу, тому що на цьому будівництві працюють люди, які є мешканцями міста Конотоп, та це додаткові робочі місця. У багатьох містян, які працюють десь поза кордоном або десь мають тут бізнес в місті Конотоп, є кошти для того, щоб придбати нове житло. Вони, до речі, неодноразово до мене зверталися, чому у нас в місті не будується нічого. Я, до речі, з цим питанням розбирався, чому за останні 10-15 років не було зведено жодного нового будинку, окрім тих будинків, які зводили військові самі для себе. Це питання полягало в тому, що тодішня влада активно намагалася влізти в корупційну складову і мати якісь чи відкати, чи якісь квартири, чи там іще щось там від тих забудівельників, які намагалися прийти тут щось почати будувати. Тому нікому місто Конотоп не було цікаво в плані інвестицій в будівництво. Хоча ми подивимося, той самий Бахмач, там будуються будинки, подивимося Суми, там будинки будуються. Конотоп, друге місто в Сумській області, нічого не будувалося, тому що всі хотіли хабарі, всі хотіли откати, всі хотіли квартири і так далі, і так далі. Наша команда працює чесно, нам не потрібно від інвесторів нічого, окрім тільки їхньої порядності і їхньої надійності. Тому, будь ласка, запрошую всіх мешканців міста Конотоп, хто хоче змінити своє помешкання, купити щось краще, а краєвиди тут будуть супер, або підприємців, які хочуть інвестувати в це будівництво, будь ласка, приходьте, спілкуйтеся з забудовником, адже перший поверх, він комерційний буде. Горіть, це розвиток вашого бізнесу. Ну і, звичайно, запрошую всіх небайдужих, хто має можливість інвестувати в економіку, в інфраструктуру міста Конотоп, в будівництво якихось підприємств чи житлових будинків. Будь ласка, приходьте, будемо розглядати всі ваші пропозиції. І повірте, на руках носитимемо, тільки, будь ласка, щось робіть для нашого міста. Ми будемо дуже вдячні. І я говорю це не тільки від себе, як міський голова, я говорю від усієї громади міста Конотоп. Так що все буде Україна, як би там ті чорти депутати не намагалися ставити пальці в колеса. Все буде добре. Слава Україні! Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.